європейського ринку. Нам дійсно сьогодні пропагують, підсовують як благо, як можливості. Погоджуюсь, не заперечую, але потрібно бачити загрози. Потрібно бачити те, що ми з Русланом Миколаївичем бачили в Прибалтиці. Дві галузі і в європейській спільноті два протилежні результати. Молочники об'єднались в кооператив, пройшли етапи всі, що можна по європейськи, обладнання технікою, і сьогодні в три рази отримали ціну на молоко вищу, і сьогодні працюють на європейському ринку. Овочівники цього не зробили, не піймали момент. Зайшли транснаціональні компанії, маркети Литви, є все. Я вже приводив приклад. У нас капусти 2 види 3, там 18. Морква різна, яка хоче. Тільки ніхто не може сказати, звідки воно. Транснаціональні компанії вирощують, де дешева робоча сила, де це дешевше виробити, і сюди завозять. Що овочівникам робити Литви? Вибачте, агроосері відкривають. Це також треба відпочивати. Але визнаємо факт. Вони були змушені зійти з ринку. Все. Ось загрози, ось є на чим думати. На європейському ринку, навіть та ж Польща, одинаки не працюють. Якщо овочі – це групи продуцентів, овочівників або кооперативи, якщо ягідники – групи ягідників або кооперативи, придивляйтесь, вивчайте.